Нарешті здійснилось, збулося те, про що так мріяли у Бердичівській школі Лонського. Вже давно у своїх снах місцеві стрибуни у висоту та їхній наставник Олександр Михальченко бачили нову сучасну стрибкову яму. На останньому меморіалі Віталія Лонського було оголошено, що незабаром вони таки стануть її володарями. І ось вже триває процес розвантаження та розпаковування високоякісного, зі слів фахівців, польського поролону – планок, стійок. Бердичівський міський голова одразу спростовує відомий вислів про нелюбов до понеділка. У Бердичеві, констатує Василь Мазур, він із дня зазвичай важкого перетворився на святковий і приємний. Для тренера Михальченка, для його талановитих вихованців та, безперечно, для усього міста. Я думаю, що цей подарунок дозволить нам в майбутньому підготувати майбутніх чемпіонів світу, Європи, олімпійських чемпіонів. І дуже добре, що сьогодні ми маємо таку можливість отримати такий гарний подарунок. І це завдяки тому, що губернатор Сергій Грижук разом з спорткомітетом обласним, разом з Міністерством спорту і молоді України зняли цю проблему, яка існувала в місті Бердичів вже багато-багато років. Він вірив у те, що це станеться, і це сталося. Олександр Михальченко особисто займається розпакуванням, водночас згадуючи безсмертного Булгакова. Ніколи і нічого не просіть. Самі запропонують і самі все дадуть. Тренер пишається тим, що вони показували високі результати і при цьому не пхикали. Мовляв, під час тренувальних стрибків іноді не про результат думаєш, а про те, як би повз старенької малесенької старої ями не пролетіти. І в області, і у місті про їхню проблему знали. І ось настав час, коли запропонували і дали. Подякую губернатору і міському голові за це, обіцяє Олександр Михальченко, стануть перемоги. На такій ямі гріх показувати погані результати. Це сучасніша яма. В мірі пригають на таку яму. На ній проходили Олімпійські ігри, чемпіонати міра, чемпіонати Європи. І ми чекаємо великих результатів цієї ями. Уже є куди літати. Ми ніколи не могли літати. Ми просто, ну, у нас прыжки в висоту, это как бы день парашютиста был. То есть попасть на яму, на маленькую яму. Сейчас можно летать, и я жду высоких результатов от своих учеников.